Із наближенням весняної відлиги на Черкащині рятувальники переходять на посилений режим роботи. Крига на Дніпрі тане, але рибалок на ній не менше. У січні працівникам ДСНС уже тричі доводилося рятувати любителів зимової риболовлі. І це тільки початок. Та контролювати всю площу водойм їм зараз не до снаги. Тому рятувальники змушені просити про допомогу інші служби. Навіть у будень на Дніпровій кризі поблизу Черкас сотні рибалок. Лід уже тане, та більшість відчайдухів це аж ніяк не лякає. Край берега рибалять в основному пенсіонери та любителі спокійного відпочинку. Пан Іван вирішив не ризикувати, будуть майже під берегом. Коли льод був хороший, то ходив далі. А як воно таке зараз не годиться, то я так вам з дідушкою посиджу теж, як я теж дід. Самі не ходите по одинці? Та ні, от на таке ходив сам, а туди я взагалі не йду. За 200 метрів розташувалися фахівці ДСНС, щоб наглядно продемонструвати рибалкам, що з ними може статися. Тут зібралися не лише підрозділи ДСНС, а й комунальна рятувальна служба, поліцейські та навіть інспектори рибоохоронного патруля, щоб відпрацювати взаємодію під час порятунку людей на воді. Коли люди потребують допомоги і коли не вистачає сил, у рятувальників привлікаємо, значить, по обоюдній домовленості і представників національної поліції із своїм рятувальним човном, і представників рибагентства. Одна із вправ спеціальних навчань – зняти з відірваної від берега крижини людину. Першим до постраждалого мчить поліцейський катер на повітряній подушці. Хоча функція поліції – лише контроль за плесом Дніпра, але катер укомплектований усім необхідним для порятунку. Цю техніку патрульні отримали буквально напередодні навчань. Від користування даної техніки отримуємо задоволення, оскільки ви могли спостерігати, що ми йшли до сторону потерпілого по льоду. Назад ми верталися, спеціально пройшли по території, де немає льоду. Втім, часно дістатися до постраждалого рятувальники не завжди в змозі. У крижаній воді людина може протриматися не більше 20-25 хвилин. Тож фахівці радять рибалкам мати індивідуальні засоби порятунку. Це зроблені вони власноруч, такі спасалочки. Ну, є і, в принципі, в продажі. От. Але от саме такий нехитрий спосіб, який допомагає людині самостійно себе врятувати. Рятувальники закликають любителів зимового лову утриматися від походів на кригу. Плюсова температура та ранкові тумани підточують лід, і місцями він вже став край небезпечним. Анастасія Старовойт, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер.